На сцені буде розгортатись неймовірне дійство, плавно переходячи в розум глядачів, змушуючи поринути в думки та запитати себе, чи залишився у нас час. Для знавців оперної музики не секрет, що опера Набуко Джузеппе Верді побудована на хоровому виконанні. Це ще одна унікальність цієї постанови. Ця опера хорова, тому що невероятно здесь задействован хор. От начала до конца. Он невероятно дифференцирован, этот хор. Он разбит на группы. Каждая группа имеет свои задачи сценические, музыкальные и так далее. Набуко Верді має під собою історичну основу. Сюжет був перейнятий композитором з біблійного Старого Завіту та розповідає про гніт єврейського народу. Обрали оперу не дарма. Часи, коли в різноманітних куточках планети розгортаються бойові дії, повітря легко тягне порохом світової війни. Передчуття неминучої катастрофи та попередження людству, що час покаятись – все це тонко передано на сакральному рівні в опері Набуко. Всі події вистави сильно нагадують ті, які відбуваються зараз в нашій країні. То, що писалось там почти 200 років назад, да, актуально, абсолютно, классика она вечна, абсолютно актуальна сегодня. Я уверена, что этот спектакль будет очень интересен для всех кругов зрителей. Василь Вовкун, режисер Львівського театру опери та балету, в тому році вперше поставив Набуко та одразу ж отримав великий успіх. Базуючись на своєму досвіді та більш поглиблено вивчив психологію персонажів, режисер абсолютно впевнено вносить у виставу щось своє, щоб відтворити нашу реальність в декораціях прадавнього Вавилону. Працюючи з універсальним образом нового оперного героя, який в точності відповідає драматичності Верді і відображає людину в очікуванні революції. Матеріал тоді цікавий, коли ти знаходиш його актуальність сьогодні. Сьогоднішньому дні. Тому вся режисерська ідея в цьому присвячена, щоб відчути зв'язок часу. Якщо події відбуваються в 6 столітті до нашої ери, то це не означає, що вони були і не актуальні сьогодні. Виконавці головних партій мають не так багато часу, а тому перевтілення в роль має відбуватись швидко і якісно. Виконавиця партії Фенени – дочки Навуходоносора. Наталя Павленка зізнається, що багато думала про свою героїню, намагаючись відчути її жагу влади та суворість. С помощью нашего прекрасного режиссера, действительно, он настолько нам помог, каждому из нас, открыться и вжиться каждому в роль, что все стало как-то сразу понятно, стало на круги своя. Уже не трудно. Опера Набука стала справжнім символом прийдешніх змін і оновлень. Переглядаючи її, з'являється надія на світле майбутнє. Адже не дарма ця опера відроджується кожні 60 років на найрізноманітніших оперних сценах світу. Прем'єра відбудеться 18 листопада в Одеському національному театрі опери та балету.